Зіпелор – при болю в горлі. Всім привіт! Мене звати Адріана Боровик, я з міста Одеси, мені 21 рік. Дванадцятий сезон «Голосу» повністю змінив моє життя. Виходь за мене! Так! У 12-му сезоні «Голоса» брав участь на той ще момент мій хлопець Володимир Порубайло. Ми тепер одружені. В вересні того року ми зіграли весілля. Насправді ми не хотіли його ніяк відігравати, але ми зрозуміли, що в такий час все ж таки треба зібратися з людьми, щоб хоч якусь радість їм дати. Це було таке весілля, дуже творче, бо в нас всі друзі теж творчі, як і наша пара. Музиканти грали, ведучі говорили, співаки співали. Зараз ми з Вовою співаємо на багатьох благодійних заходах, багато концертів. Вову стали впізнавати в Одесі. Особливо на благодійних заходах до нього підбігало море діточок і хотіло з ним сфотографуватися, заспівати. Це, звісно, справді надихає. Мені так подобається, наскільки Вова виріс, скільки знань він отримав на цьому проєкті, і я теж дуже цього хочу. Я не хочу від нього відставати, тому мені треба зробити все, що я можу. І треба вийти і підкорити цю сцену. Вітаю вас. Ну все, до перегляду «Голос України» готова. Прекрасний зять. І тепер дивіться нашу прекрасну, чудову доню. Клас. Боже, залиш мені трохи сили, мій холодний розум затоплює лють і злила. Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Той, хто прийшов, проросте тут травою. Мене звати Адріана, я з міста Одеси. Вітаємо, Адріано. Дякую вам за вибір пісні.
Дуже хвилююче почути свою пісню, особливо цю пісню. Цю пісню мені завжди дуже важко виконувати. В цій пісні вся моя лють і вся ненависть до ворога. І це водночас лікує мою душу через співання, через слухання, а з іншого боку це дуже сильно виснажує. Але я вдячна, що ви ризикнули. Це дуже сміливо. Хотілося в цій пісні відчути ще більше впевненості. Трошечки мені цього не вистачило, цієї праведної люті. Дякую вам. Насправді, я хочу подякувати вам за цю пісню, бо і я хочу подякувати за такий великий шанс, що я змогла вибрати саме цю пісню. Для мене це реально честь. Дякую. Спасибі. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Чим ви займаєтеся? Де ви зараз живете? Я зараз живу в Одесі, співаю в театрі в Одесі. В театрі? В музичному театрі? Так. Вау! З оркестром. Будь ласка, не засмучуйтесь. Ви прекрасна вокалістка, вам потрібно трошечки впевненості в собі. Просто вірити в кожне слово, яке співаєш. Але я впевнена, що наступного року, якщо ви прийдете на «Голос країни», ви зможете це зробити. Дуже дякую. І ви станете ще сильнішою. Дякуємо вам. Дякую вам. Дякуємо вам. Молодець, розумієте. Молодець. В цьому сідучому році прийдемо і продовжимо.